Ми говоримо про співпрацю як в сфері літературній, між перекладачами, між видавцями, редакторами і так далі, учасниками та процесу, так і про співпрацю між різними митцями, між різними творцями певного мистецького продукту. Очікуємо теж цікавий формат, це такий літературний реп-проект Григорія Семенчука «Брат». Буде проект Сергія Жадана спільно з музикантами Євгеном Турчиновим і Олегом Кадановим, який називається «Лінія Маннергейма». Заходи будуть відбуватися і в міському будинку культури, і в монотеатрі КУТ, тобто в наших міських закладах, в закладах культури підпорядкування обласного, це художній музей. Ну і найважливіше те, що в принципі фестиваль вже вийшов на вулиці. Ми вже відкрили інсталяції Антона Логова, тобто ми так поділили, скажімо, фінансування цих інсталяцій між управлінням і фестивалем. Але і принагідно зазначаю, що вже вдруге цей фестиваль підтриманий Українським культурним фондом, що є також дуже важливо.